ни одной, ничего целого, компьютера нет, вещи хоть некоторые спаслись, потому что в шкафу были. Так розпочався 225-й день повномасштабного вторгнення у жителів Запоріжжя. Окупанти продовжують здійснювати злочини проти мирного населення. Сьогодні зранку ординці завдали 7 ракетних ударів по звичайних багатоповерхівках. Будинки зазнали значних руйнувань. Внаслідок цих злочинних дій армії РФ одна жінка загинула. Ще 12 людей отримали поранення різного ступеня важкості, серед них 3-річна дитина. І доки рятувальники міста ліквідовували наслідки нічних ударів, у Запоріжжі пролунали нові вибухи. Те, що почало ранку, вони продовжили фактично годину тому, знову 3 прильоти, знову в центр міста, але не по житлових кварталах. На жаль, зранку ударили по житлових будинках, по в самому центрі міста, зруйновано 2 під'їзди. Завдяки швидкій і ефективній роботі всіх служб вдалося врятувати 21 людину. На жаль, одна людина на даний момент загинула і 12 людей поранено. Ворог піддав вогневому впливу і захід України. Дві російські ракети влучили у Шепетівський район Хмельниччини. Одна із них впала поряд із інфраструктурним об'єктом, інша – на пустирі. Одна з ракет впала поряд з інфраструктурним об'єктом, руйнувань інфраструктури та пожежі немає. Інша впала на пустирі. За попередньою інформацією, є зафіксовані внаслідок падіння ракети незначні пошкодження деяких з навколишніх будинків. Загиблих та постраждалих немає. На місці працюють відповідні служби. Також відбулася зупинка потягу. Внаслідок ракетного удару дерево впало на колію, тому потяг було затримано, але вже все відновлено. Сьогодні вночі також постраждала інфраструктура Харкова. Окупанти запустили 3 дрони о 2:30 та ще один дрон о 4:40 в промисловий об'єкт в Основ'янському районі. Наслідок обстрілу зайнялася пожежа площею 500 квадратних метрів. Руйнувань зазнали нежитлові приміщення. На щастя, люди не постраждали. Сьогодні вночі Харків було атаковано новим озброєнням. За нашою інформацією, це дрони типу «Шахід». В одне місце мало вночі влучання 3 дронів, в інше – одне. На місце події одразу після вибухів виїжджають слідча оперативна група та оглядають. На одному із місць ми зафіксували і вилучили двигун від цього дрона, плату та інші частини цього дрона. Такі ж безпілотники російські окупаційні війська застосували на Одещині і Миколаївщині. 9 дронів силам протиповітряної оборони вдалося збити. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.